У вас название было «Часы» с буквой «И» русской. Вы меняли это все или пока месте? Ну, дуже давно вона вже була з українською. Наша творческая деятельность пока стоит на паузе. Зупинилась в Бахмут. Там будет. Вы скучаете о тех выступлениях? Уже да. О том времени, скорее. О том довоенном времени, о том уровне жизни и обо всем, да, безусловно. Творческая энергия сейчас вся сосредоточена только в работе. Ну вот этот есть момент. Все, что было до, ну, то есть кавера и проект, все пока на паузе и до какого момента неопределенное. То есть это, потому что все зависит от нас. В глобальном смысле все зависит от ЗСУ, естественно, а вот в мелких частях все зависит от нас троих. Вот. В силу обстоятельств мы не вместе сейчас и все разбросаны. Все немножко, а может они не немножко, изменились. Вот. Поэтому все, когда будет уже складываться более-менее ситуация, и мы об этом будем разговаривать, и уже будем решать на основе того, что мы хотим. О музыке во время войны. Как она влияет на боевой дух? Я считаю, что это, ну, необходимость, ну, не первая, но одна из таких... десятки, так сказать, необходимости, потому что боевой дух, мы знаем эти примеры из прошлых войн, музыка играла не последнюю роль, и, ну, к сожалению или к счастью, ну, вот в этот тяжелый период войны, да, когда гибнут люди и все это, был подъем, творческий подъем как раз таки, поэтому, ну, так, видимо, это работает. Поэтому я за творчество, за музыку, конечно же, это немножко тяжело и не всегда собирается в голове. Иногда не хочется, иногда не можется. Но я полностью за. Привносим свое, что-то интересное нам и, надеюсь, каменцам, вот, каменчанам. И мы учимся, конечно же, у них то же самое. Ну, все как-то симбиоз. Камерное. Хочу сказать, что место такое камерное, небольшое, зеленое. Вот что немаловажно, зеленое. Ну, в порівнянні, наприклад, от я в Києві буваю, там, ну, це індустріал-індустріал. А сюди приїжджаєш, тут все, тут тобі он, черешні ростуть, як вдома. Тут тобі квіти, тут тобі там огірки, помідори у когось на дачах. Ти їх просто бачиш, як у нас, як вдома. Працювали на дні міста, ну, щось схоже з Бахмутом, теж локації, теж якісь концерти, кожен там учбовий заклад щось дає. В цьому році це все було присвячено на допомогу ЗСУ і в підтримку ЗСУ. Ось. І що цікаво. У нас якось трошечки це така конкурентна така сторона на перший план. А тут от працюємо ми і працює ще один ліцей поряд. І що вони роблять? Вони перед нами, а потім ми. По-перше, вони як починали, вони там ведуча каже, що ми там вітаємо, да, наших колег там з Бахмуту. В кінці закінчується концерт, вона каже, ми передаємо слово Бахмуту. І оце так такий, ти їх не знаєш. Ти просто знаєш, що вони є, і вони знають, що ти є. Ну, це до того, як і люди. Да? У них от більше такої відкритості один до одного, чи що? Робота йде в коледжі, коледж живе. Концертна діяльність коледжа продовжується. Кажіть о ваших студентах, як вони змінилися? Є ті, хто тільки сюди, і тільки ми приїжджаємо, і тільки вчимося. Є ті, хто за кордоном вчаться онлайн, да? Є ті, хто, ну, наприклад,
У мене є декілька дівчаток, які з дому теж, ну, онлайн-чаті. Справа не в мотивації, справа в тому, що ми їм даємо, мабуть. Ми їх все одно мотивуємо. Від нас залежить. Ну, ті, хто приїхали, ті, хто навчаються тут, тих, звичайно, це все. І концертна практика, і просто вони зайняті по повній програмі. Головна мотивація – це повернутися додому, перемога, от, відбудова. От. Ну, це стосується студентів більш старших, вже, ті, які трохи більш осознані. Вони трохи, так, да, вони вже трохи побули в, і там, і тут, і, ну, перше, вони всі, да. Вони всі прив'язані, додому вони дуже всі прив'язані, і всім хочеться, і всіх, якщо заходить там про коледж, про те, що там погоріло все і так далі, ну, це... Буває таке, що і просто сидять і плачуть тут. Все, що ти зробиш? Що? Зараз побачили взагалі по іншим містам, де були. Власне, мені подобається, що ну, є міста, в яких ти йдеш, десь там грають музиканти. Просто на дворі, просто для тебе. Ти просто йдеш і насолоджуєшся, і собі щось там у мозок відкладаєш, якусь інформацію, культурну інформацію. Нашому місту це б не завадило, і молоді, яка, дай Боже, буде розвивати, жити, і ми, дай Боже, будемо жити. Нам потрібен цей культурний поштовх в місті. Ну, коротше кажучи, хотілося б, щоб у нас все це розвивалося, щоб і жива культура розвивалася, в першу чергу. Не просто на екранах, в планшеті люди бачили, де там що, а була можливість для всіх показати себе і показати це, ну, просто на дворі. Щоб всі знали, що ось є те, щоб якось надихалися, щоб була мотивація йти десь і вчитися, і просто щось робити, щось творити. Не тільки музикантам, взагалі всім там, художникам, кому завгодно, всім. Бо все-таки культура, вона, ну, людину підіймає. Все ж таки ми якось так, вищого полю.